Він переїхав із Києва у Лондон у 13. Там хлопчик родом із Херсона вчився у престижній королівській школі балету Covent Garden. І живуть всі в парку. Закритий парк з оленями, з попугаями. І я, коли туди приїхав, як в Гаррі Поттері, мені показалось. Уже в 17 він танцівник королівського балету, а у 19 його прем'єр, виконавець головних ролей. Сергій здобуває славу бунтаря, запалює на вечірках, прогулює репетиції, робить татуювання. А у 21 рік зненацька залишає трупу, мовляв, знудився і більше не бачить для себе перспектив. Я був просто голодний побачити щось нове, тому що коли ти займаєшся тільки балетом, і ти завжди в залі по 11 годин в день, у тебе дуже закритий світ. Разом зі звільненням із театру Полунін втрачає робочу візу. Право на британське та італійське громадянство, які мав от-от отримати. Танцівника не беруть на роботу відомі світові балети, які до цього його запрошували роками. Сказав плохое про королівський балет, а це їм і треба було. Скажеш щось плохое, я подумаю, зачем його брати? Він скаже те ж саме про нас. І отак от потихоньку... А театр за театром закрились. Стало на самом деле страшно, тому що всі відворачуються. Сергій їде до батьків в Україну. Навіть замислюється кардинально змінити професію. Серега, запомніть минулий. Ти був здесь, на Херсонщині. Бідний пацан, він не знає, куди він попав. Він коли був останній раз в Херсоні, ми їздили на Дніпро. Він навіть красика поймав, але він його випустив. Йому жалко. І в Херсоні сама вкусна їда. Вот. Вкуснее не ел. Потом у него были идеи выращивать помидоры в Херсоне. Там даже покупать ничего не надо. Косточку бросил, арбуз вырос. После 9 років за кордоном Сергій вирішує підкорити Росію. Я вообще хотел уезжать в Америку. Поехав в Америку, я понял, что не могу ни за что не зацепиться. У меня не было... Я не понимал еще, но я не знал, что нужен агент, что нужны такие вот связи. И мне предложили, сказали, поедь в Россию, станцуешь там пару спектаклей, увидишь, что ты танцуешь, и обязательно тебя пригласят в какой-нибудь другой театр. Впервые в нашем проекте такие мощные овации. С первого его появления, с первого дня все понял, что артист зрелый, состоявшийся. Під час війни на Донбасі Полунін робить татуювання. Український герб на лівій руці, російський – на правій. I want to unite England, Russia and Ukraine. У 18-му році він набиває на грудях портрет Путіна. Від нього відвертається балетний світ. Я розділяю мир на добро і зло. Да. І для мене Росія і Путін – це добро. І от це було моє таке громке заявлення, що все-таки... Мне кажется, правда здесь, правда в России. Ему нравятся сильные экипажные люди, то есть, ну вот, то есть, ну, вот он там, Путин как сильный лидер. Полунін отримав російське громадянство. Тепер він громадянин трьох країн – України, Росії та Сербії. Русский паспорт я всегда хотел. Я получил русский паспорт, когда мне запрет внесли въезд в Украину. Мне помогли. 97% я русский, по ДНК. Да, а на три? Поэтому три венгры, возможно, цыганин, там какие-то корни не нашли, чуть-чуть еврея, а чуть-чуть поляк, украинец. Торік танцівник навідується в анексований Крим, виступає перед Путіним, сам собі зриває гастролі в Європі. Когда я выступил в Крыму? В Крыму. То есть меня сразу внесли в списки, и было собрание, где хотели гражданство лишить, но не смогли, потому что это нелегально. Польша отказалась от гастролей, ну, много стран отказались принимать меня. После Крыма Сергей не ездит на материковую частину Украины. Чому, не пояснює. Он был в Херсоне здесь и поехал. Говорит, я еду сейчас в Крым, выступлю и приеду обратно. Мы уже дома готовились к встрече. А на границе там что-то, я так понял, что ему нельзя было пересекать границу. Видимся только за пределами Украины. Під час майстер-класу в Санкт-Петербурзі танцівника запитали про відвідування України. Прес-секретарю запитання не сподобалось. Сергій, от вам запрещено вступати на територію України. Бували у вас мислі обратитися до президента цієї країни? Говоримо про майстер-клас і про прем'єру. Для того, щоб він дозволив вам їздити на родину, скажіть, будь ласка. Енергетично я чувствую, що... Зеленський, він хороший чоловік, у нього хороша енергетика, тому не знаю, може
поможет мне вернуться, может наладиться как-то ситуация. Невідомо, чи допоможе танцівнику український президент, але ось російський уже йому посприяв. Саме під ім'я Сергія Полуніна відкрили Академію хореографії у Севастополі, будують школу та оперний театр. Цього вересня Путін спілкувався з Полуніним та його учнями. Вдохновляєте. Ви такий востребований артист, модний, я би сказав, сьогодні, на розхват. І будете тут сидіти, працювати з дітьми? Так, діти – це найбільше щастя, я вважаю. До школи Сергія Полуніна відібрали 32 дітей. Більшість вчитиметься коштом російського бюджету, а навчання 12 дітей оплачуватиме фонд Полуніна. Повинні такі бути школи будущего, щоб чоловік був. Коли я в Англії вчився, мені там не так руку, а отак. Тобто у них такий стиль. Коли я вчився в Києві, там не низька рука, а висока. А ми будемо вчити, я думаю, і так, і так. Я буду это, весь свій опит вкладувати сюди, тому так, це такий гібрид. Ми запитали в редакторки видання про балет. Для чого у Севастополі відкривають школу хореографії? Ізначально балет – це політичний акт. І чому російська влада допомагає саме Сергію Полуніну? Театра опери и балета там не было, школы там не было. И это такая возможность, мне кажется, для власти там поставить свой флажок. Вот. И Полунин, я думаю, что для этого им подошел идеально, потому что это как раз тот человек на рубеже между Украиной, между Россией, который может как раз в этой спорной ситуации сыграть им на руку. У місті, де найактивніше підтримували так звану російську весну, Сергій хоче виховувати затребуваних в усьому світі танцівників. Ми запитали в Сергія, ким він усе ж таки себе вважає – представником західного чи російського світу? Я все-таки, наверное, пытаюсь считать себя человеком, просто человеком. Вот, и хотелось бы все границы вообще в мире убирать. Потому что человек, он и есть человек. Даже вот на неделю от себя там на француза или украинца. СБУ не забороняла в'їзд Сергію Полуніну в Україну. Про це йдеться у відповіді на наш запит. Але його ім'я є в неурядовій базі «Миротворець». Там Сергія називають антиукраїнським пропагандистом. Недавно прислав мені фотографію. Він їхав з Севастополя на машині в аеропорт. І білборд висів там, де указатели по Украине. И было написано Херсон, там 200 с чем-то километров. То есть я так думаю, что у него сердце ёкнуло в этот момент, что вот он, я рядом, а приехать не могу. Олександр Шевченко, Ірина Домашченко, Антон Гуськов, Олександр Борисов для Крим Реалії.